Волонтерська група «Нацбручани» працює з початку повномасштабної війни, але з літа 2023 року вийшли на новий рівень. Громада забезпечила запаювачем та автоклавом. Ми були забезпечені для нашої роботи автоклавом на 100 банок, партією реторт-пакетів та запаювачем. Нам допомагають усі волонтери Волочиської громади. Ми працюємо у спілці, нам донатять, нас забезпечують продуктами і, звичайно ж, допомагають нам у роботі. Готують голубці, борщі та інші українські страви довготривалого зберігання. Усе це з дотриманням усіх технологічних карт. Жінки передали вже понад 6 тисяч порцій смачної їжі. Один пакет – це 560 грам повноцінної страви. Наші реторт-пакети розраховані і для того, щоб хлопці їли на позиціях, для того, щоб вони брали їх з собою на завдання. От це... Звичайно, зручно, це компактно, і наші волонтери дякують нам за те, що не мають проблем із перевозкою продукції. Жінки вже давно стали сім'єю, адже за приготуванням страв проводять багато часу в кулінарній команді. Разом зі смаколиками намагаються передати і частинку доброти та любові для воїнів. Коли твої діти, а там наші діти, там наші учні. Я працюю в Маначинському ліцеї, і дуже багато моїх випускників зараз боронять наші кордони. І тому, звичайно ж, хочеться в першу чергу своїм. Це мої діти. Да. Вони всі наші, але це мої діти. Поіменно їх назвати важко, тому що дуже уже велика кількість воює. 6 тисяч пакетів потрапляють на передову до усіх, до дітей наших, до їх побратимів. Страви користуються попитом, воїни завжди раді усім посилкам, а особливо з рідних місць. Як подяку передають бойові стяги. Волонтери ж намагаються щоразу довозити найнеобхідніше, незважаючи на небезпечну дорогу.